На годинниках 8 ми продовжуємо говорити про найголовніші новини четверга. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Чоловіку, що погрожував підірвати міст метро у Києві, загрожує довічне ув'язнення. Про це повідомили у нас поліції. Правоохоронці не виключають, що затриманий був під дією наркотиків. Рух через міст відновили напередодні о 9-й вечора. Спецоперація тривала кілька годин. Врешті силовики пішли на штурм і затримали терориста. Нагадаю, чоловік зупинився посеред мосту метро, погрожував підірвати його та здійснив кілька пострілів. Через надзвичайну подію у столиці виник транспортний колапс. Він бувший військовослужбовець, було звільнено його. 3 місяці тому в нього вже вилучалась вибухівка, тому ми цілком вважали і були впевнені на етапі операції, що його погрози реальні, і виходячи з цього планували всі свої дії. Ніяких нерозумних вимог, ніяких якихось зв'язних думок від нього не було. Доба на сході країни минула без втрат. Проросійські найманці 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Атакували з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під ворожий обстріл потрапили наші військові неподалік Березового, Водяного, Травневого та Кримського. Сьогодні окупанти здійснили 2 обстріли, били у районі Золотого та Миколаївки. Українська сторона не має принципових заперечень по суті так званої формули Штайнмаєра щодо місцевих виборів. Проте реалізація цієї формули можлива лише за певних умов. Про це за підсумками засідання тимчасової контактної групи у Мінську написала прес-секретарка представника України Леоніда Кучми. Серед умов, зокрема, цілковите припинення вогню, забезпечення ефективного моніторингу ОБСЄ, виведення з території України іноземних військ і військової техніки. Українська сторона підтвердила готовність до розведення сил та засобів у районі Золотого та Петрівського. Водночас російська заблокувала визначення можливої дати розведення. У Миколаєві напередодні розстріляли 3 людей. Напад стався посеред дня на автомобільній заправці. Ймовірного нападника поліція затримала. Більше розповість Марина Михайловська. Через відсутність світла зранку на одній з найбільших газових заправок Миколаєва порожня, водій в очікуванні стоять обабіч дороги. Парень говорить, в 9:30 вони під'їхали, сказали, заправляти не будуть, тому що нету світу. Він під'їхав туди, від колонки чекав. Говорить, бачив, от його зараз в органи забрали. Говорить, бачив, парень вийшов в сірих шортах. Високого росту. Ну, що це со слов його, що він говорив. І ми не бачили, ми з парнем кави попили, ну, скільки ж можна, 11 вже, початок першого. Що трапилося на добре, запідозрили згодом. Ми услышали крики. Це було десь 12:15, 12:21 ми позвонили. Ми не поняли, що там, як почем. Ну, позвонили поліції. Дружина одного з працівників прийшла на заправку, бо той вчасно не повернувся зі зміни і не виходив на зв'язок. Зайшовши у приміщення, побачила 3 закривавлені тіла. На її крики прибігли водії. Загиблими виявився механік, оператор і касир заправки. У всіх 3 вогнепальні поранення. За словами правоохоронців, стріляли із пістолета Макарова. Слідчим управління Головного управління Нацполіції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Введено 13.00 план «Сирена» по місту Миколаєву. За кілька годин слідчі вийшли на слід імовірного нападника. Затримали його п'яним у його ж помешканні. Пояснити мотиви кривавої розправи 48-річний чоловік не міг. Відомо, що він працював на цій самій заправці. Після вбивства на місці залишив заяву про своє звільнення. Раніше чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконне володіння зброєю. За потрійне умисне вбивство йому загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Магда Кривяс, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаїв. Стріляли цього тижня в Черкасах. В одному із спальних районів міста вбили керівника відомої IT-компанії Андрія Заканича. Напад стався у вівторок біля офісу, де працював загиблий. Детальніше далі. Десятки поліцейських, сліди крові та обмежувальні стрічки. У спальному районі Черкас притул застрелили IT-бізнесмена Андрія Заканича. Напад на Андрія здійснили ось у цьому місці, буквально в 10 метрах від офісу IT-компанії. Близько 11 вечора її керівник завершив роботу, сів в автомобіль і збирався їхати додому. Кілер
зробив постріл через вікно. На асфальті й досі безліч уламків від автомобільного скла. Та попри смертельне поранення, Андрію все ж таки вистачило сил втекти від свого вбивці. Його машина та серце зупинились у сусідньому дворі. Тіло Заканича у машині знайшли випадкові перехожі. Вони й викликали швидку та поліцію. У дворі, де зупинився автомобіль Андрія, тільки й розмов про цю трагедію. І я тільки лягла, і я услышала вистріл пістолета. Муж у мене служив, то він говорить, це пістолет. Він навіть в другій кімнаті був. Він говорить, це вистріл з пістолета. Нині поліцейські опитують свідків, та поки що безрезультатно. Допомогти у розслідуванні можуть записи з камер зовнішнього спостереження. Колеги загиблого активно допомагають правоохоронцям отримати це відео. У нас нема варіантів особливих. Він був доброю, нормальною людиною. Нікому нічого не робив поганого. То хто це міг бути? Я думаю, знайшлися якісь люди. Хто це був? Незадовго до вбивства IT-компанія Андрія Заканича почала великий проєкт, пов'язаний із медичною сферою. В поліції не відкидають, що напад міг бути пов'язаний із професійною діяльністю Андрія. Про те, що це замовний вбивство чи ні, говорити це передчасно. Зараз я говорю про те, що ми збираємо всю інформацію і будемо встановлювати версії. У Черкасах це вже вп'яте вбивство за останні 2 роки. Від куль-кілерів загинули чиновник міськради, обласний депутат та 2 бізнесмени. Їх убивці й досі не встановлені. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Потужний вибух прогримів на хімічному заводі поблизу Стамбула. Там спалахнула пожежа, а коли полум'я взялися гасити, одна із цистерн злетіла в повітря. Після цього пролунало ще кілька вибухів. 4 людей постраждали. Мешканців довколишніх районів закликали позачиняти вікна й двері, адже в повітря могли потрапити шкідливі хімікати. Пожежу взяли під контроль, її причини з'ясовують. У Болгарії збудують газогін, що постачатиме російське паливо в обхід України. Відповідний контракт на понад $1 мільярд державний газовий оператор підписав із Саудівською Аравією. Майже 1500-кілометровий трубопровід постачатиме паливо до Сербії, Угорщини та Австрії, як відгалуження турецького потоку. Сьогодні, нагадаю, у Брюсселі відбудуться тристоронні переговори за участі України, Росії та ЄС щодо нового контракту на транзит російського газу через Україну до Європи. Попередній, підписаний 10 років тому, завершується наприкінці цього року. Ураган Умберто знеструмив 1/3 Бермудських островів. Без світла лишилися майже 23 тисячі місцевих мешканців. Буревій досяг уже 3-ї категорії з-поміж 5. Максимальна його швидкість сягає 193 кілометрів за годину. На Бермуди торнадо приніс рясні зливи та штормовий вітер. Проте, за даними синоптиків, сильних руйнувань Умберто не завдасть. У Канаді зафіксували перший випадок важкого захворювання легенів, ймовірно викликаного вейпом. До лікарні потрапив підліток, який щодня курив електронні сигарети. За словами медиків, остаточно стверджувати, що респіраторне захворювання у хлопця виникло через вейпінг, вони не можуть. Утім, інших причин наразі не бачать. Нагадаю, у США за останні 2 місяці зафіксували майже 400 захворювань через куріння вейпів. 7 людей померли. Кількагодинна прогулянка лісом мало не коштувала життя австралійцеві Нілу Паркеру. Досвідчений мандрівник дійшов до водоспаду неподалік Брисбена, аж раптом земля обвалилась, і він полетів шкереберть із 6-метрової висоти в ущелину. Чоловік зламав руку та ногу, втратив мобільний, тож не мав іншого виходу, як повзти додому. Ногу зафіксував бинтами до трекінгових палець, харчувався батончиками та шоколадками, які мав у наплічнику. За 2 дні Паркер подолав 3 кілометри, коли його помітили рятувальники, вертольотом доправили до лікарні. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.